Даля! Даля, через пасик, ще паса, що? Лиса, ти віж! Крейсі, шири, шири, віддай! Уля, Уля! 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 Даля! Даля, є, є! Давай, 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 я йди! Віддай, віддай! Ей, на рулі! Давайте зіграємо в центрі. Міша, так і там, я буду знати. Віталій, води, Віталій. Ходя ширше вліво, ходя. Трошки назад, 15-й. Віталій. Жовтий аут. Правильно, Боті! Воступой!
Аккуратно, аккуратно, відмери. Ваня, ногой, блин, по мячу. А у Джоки? Держи! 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 Держи!
другой. Стирай, там еще раз. А чего его пусти? Я бачу, бачу, бачу. Трошки ближче показывай, да? Олег! 5 метров, знаешь, немножко бьет. Бежать, бежать, бежать! Два, бежу! Вперед! Шише! Фидумой, фидумой, Бог! Ребята, трошки руками, коли гоняєте, да, трошки опускайтеся, бо до свисточка граємо. Я стою, де порушення буде. Юра, Юра! Пацанам два кола акуратненько. Держи! Через раз, Юра! Назад! Назад, Фокс!
Аут! Далі, поїдь в центр. Я скажу. 16-10. Здорово. Аккуратно. Червоні. Ти в лифті. Здесь на чомусь. Трахуміс! Ти що? Далі, грай! Один. Аккуратно. До нього, до нього! Вище, Віталік, быстрее давай мяч! Можна, два. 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 Не приводь його, витягни туди. Звані. Давай. Підбіжи. Назад. Давай.
Давай. Так, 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 так,